Позбавити суддів імунітету та дозволити арешт депутатів, пропонує керівна партія Польщі «Право і справедливість». З такими обіцянками поліцила йде на парламентські вибори, що відбудуться 13 жовтня. У програмі партії зазначили, хочуть уможливити арешт народних обранців на вимогу генпрокурора. Наразі це можна зробити лише за згодою Сейму. Також планують ухвалити новий закон для регулювання роботи журналістів і запровадити самоврядування у цій сфері. «Право і справедливість» нині лідерство запитувань, партію готові підтримати 45% поляків.